Вітаю, друзі! Я сьогодні виступаю від імені каналу громадської організації «Інформаційний центр Майдан Моніторинг». На нашому каналі ми випускаємо такі проекти, як «Савок Довбаний», «Вільний університет Майдан Моніторинг», а також багато інших. Але сьогодні ми хочемо закликати вас об'єднатися навколо українського сегменту каналу YouTube і стати на захист таких каналів, як Пір Снайдерс і Рагулі. Ми спостерігаємо останнім часом блокування деяких українських каналів, які беруть участь в інформаційній війні проти країни-агресора Росії, також як і наш канал. Тож, закликаємо вас переходити за посиланнями, які ми надамо нижче, підписуватись на резервні акаунти і сподіваємось, що ви проявите таку ж солідарність, яку проявили в свій час щодо каналу Geek Journal, і все у українського YouTube буде гаразд. Дякуємо вам!